Практично паводок почався в ніч з 21 на 22. Досить значний підйом був це в районі Великого Бичкова. От, але там вже працівники управління вже були на готові. Насосні станції були підготовлені до того, щоб відкачувати воду. Проводився комплекс робіт по протиопаводковому захисту. Готувалися аварійні бригади, аварійні запаси для того, щоб протистояти стихії. Там, де знадобилася їх допомога, каже начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства, вони її надавали. 22 травня близько 11 години проінформував нас староста села Руське Поле в тому, що річка Теребля вийшла з берегів і вийшла на сільськогосподарські землі, і один із рукавів її йде в напрямку села Руське Поле, загрожуючи населеному пункту, а так це в районі вулиць Воніївська і Фермерська. Було надано допомогу в кількості 500 мішків, відправлено їм з аварійного запасу для облаштування перепони, для того, щоб не затопило дворогосподарства і дома. Ще 400 мішків, каже староста села Руське Поле, вони мають в резерві на такі випадки підтоплень. Чоловік додає, що цього разу їм пощастило і вода не досягла критичного рівня. Відповідно, підтоплення зазнали тільки сільські угіддя, на відміну від попередніх паводків, які селяни також добре пам'ятають. У 2008 році пройшло було усім селам, коли було 2/3 села затоплено, то 800 чи 900 дворогосподарств були затоплені всі. Які зараз вийшли з центру села, ви бачили, де в нас є, там текла вода. Було зроблено, виміряно 7 кілометрів є в нас, що повинна бути дамба, де її не було. Зверху зробили, як першочергову, 100 кілометрів. А проєкт робили, вроді, на всю, на 7. Ну, затихло, зробили ті 100 кілометрів і до побачення. Після того у нас був паводок у 2013-му. Році. Коли так само пішло цим селом, як ця жіночка зараз говорила, пройшло і затопило, у нас було 152 господарств. Та про те, що їх село може підтопити, місцеві дізнались пізно вночі, каже пані Марія. Нам ночі перезвонили один одному, наші ці участки, позвонила Діана Васильівна, наша секретарка, кого знала номер телефону, поперезвонювала, предупредила, що так і так наближається на нас паводок. Жінка додає, що реагувати їм довелося відразу. Ми ночі, було 11 часу місного, у підвал. У кожного у нас є ще у підвалах і якісь продукти, і все повиносили. Страхуємося, бо у нас у підвалах є так, що у підвалі до 1,5 метра води. Місцеві кажуть, добре знають всі точки, в яких місцях зазвичай проривається вода. Відповідно, оперативно з самого ранку люди долучились до роботи, зводили дамбу, аби в разі підйому рівня води перекрити її шлях до села. Приїхали сюди, тут рубали, хлопці наші взяли піло, поїхали, пішли туди, наверх там убалили дерева, гатили там, а ми тут. От. Тут була вся наша робота. Ми спасали своє городництво своє, то, що тут нам рік жити. Василь Мірявець каже, що працювали на місці як діти, так і пенсіонери. Люди постійно контролювали рівень води та сподівались на краще. Як тут можеться переконати, де тепла ріка? От кінець її був тут. Як люди, коли були, ті, що тут були дежурні, вже й ночі, і все, як вони складали каміння. Нітки починали, як вона підіймала. Бачиш, тут поставили, потім тут і тут. От до сих пір вона дійшла. І скільки вийти до поля? Там нема нічого, ніякої дамби. Вона прямо йде, ніхто не буде, вона не вийти туди, вона піде прямо на село. Берегу укріплення проблемних ділянок наразі, каже Василь Мірявець, має бути пріоритетом для чиновників усіх рівнів. Бо ситуація, в якій Закарпатці опинилися сьогодні, попереджувальний сигнал перед можливим паводком, який чекає на наш край восени, додає чоловік. Було зроблено, виміряно 7 кілометрів є в нас, що повинна бути дамба, де її не було. Зверху зробили, як першочергову, 100 кілометрів. А проєкт робили, вроді, на всю. На 7. Ну, затихло, зробили ті 100 кілометрів і до побачення. Виміряли, зробили ті 5900, що це лишило на цю дамбу, на 5900 метрів. І воно виходить
по кошторису около 100 мільйонів. Всі ми знаємо, що 100 мільйонів зразу вам ніхто не дасть. Як беруть документацію, дивляться 100 мільйонів в сторону, давай, що майде, що стільки коштів нема. Ми для цього зробили, поділили цю дамбу на три етапи, щоб може хоча б щось зробити, коли якісь кошти появляться, щоб зробити їх. Поділили на три етапи. Перший етап 2700, то від железнодорожного моста і до кінця села, от до сих пор. То перший етап, другий етап кілометр, по-моєму, 500, і третій кілометр 700. Ну так, або 5900 вийшло, може я щось і не то. На три етапи зробили. Проблема в тому, що роками не ведеться комплексні роботи по відновленню пошкоджених споруд, по експлуатації споруд, які ще знаходяться в задовільному стані. Для прикладу, в прошлому році ми на території управління проводилися роботи по чотирьох об'єктах. Це є у нас Буштино, нижче лівобережна дамба, нижче железнодорожного моста, це є Терново. Лівобережна дамба, це є Біловарці, правобережна дамба по річці Тересви. І це є Вільхівці, також правобережна дамба. Це. Дані роботи ще не завершені, але основні роботи виконані. Тобто функціональність об'єктів, то є практично на 100%. Так як показав паводок, вони захищають дані території, за які вони закріплені. І є результат від того, що кошти були виділені правильно і вони освоєні. Не повністю, тому що ще повністю не завершені об'єкти, то нема дофінансування. Цього року пообіцяли, що дофінансують, але функціонально об'єкти працюють, ці всі чотири. Голова Тячівської районної державної адміністрації каже, що роботи в літній період на них чекає чимало, адже цей паводок показав, в яких місцях побудова дамб та берегоукріплення має стати першочерговим завданням. Сьогодні в нас працює комісія по населених пунктах, по району їздять, дивляться, перевіряють, складають акти, кошториси зараз. І обласна комісія ТЕП та НС визнала сьогодні цю надзвичайну ситуацію регіонального рівня. Приїжджав представник президента. І я думаю, що держава візьме значну частину відшкодувань на себе, і Кабмін виділить необхідні кошти, щоб сьогодні відновити ті берегоукріплення, дороги, які були зруйновані внаслідок цього паводку.